Осіння пора прикрашає місто жовто-гарячими барвами. Ужгород в цей час виглядає особливо гарно, завдяки чималій кількості рослин. Вважається, що Ужгород найбільш гарний і привабливий навесні, коли цвітуть сакури, коли цвітуть яблуні, магнолії. Но не менш прекрасний він і восени, коли кожна рослина, кожне дерево вносить свій відтінок в осінню палітру фарб. Грає першу скрипку, приймає осінні кольори і прикрашає обласний центр яскравими відтінками – дівочий виноград. П'ятилисточковий, правильно наукова назва партеноцисус, який ось восени стає з такими ось червоними листочками, оплітає будинок, стіни будинків, паркани, ліхтарі, і Ужгород набуває ось такий дуже привабливий вигляд. Прикрашає будівлі ще один дівочий виноград. Інша його назва – бостонський плющ. Походить він зі східних країн, проте дуже розповсюджений на Заході. В Ужгороді він теж дуже популярний. В основному він оплітає будинки, стіни будинків, бо має такі диски-присоски із вусиків. І так кріпиться до будівлі. Восени набуває фантастичних кольорів – бронзові, червоні, жовті. І це все дуже гарно і довго. Це буйство цих фарб триває досить довго. Особливість цієї рослини – влітку вона дає помешканню прохолоду, а взимку навпаки – тепло. Ще одне цікаве дерево – гінго дволопатове. Це третинний релікт, який зберігся ще до льодовикового періоду. Це цікава лікарська рослина, тобто препарати із листків покращують мозговий кровообіг і тим самим покращують пам'ять. Але крім того, це дуже гарна рослина, яка скидає листки пізно восени, але перед тим набуває такого рівномірного, такого золотисто-жовтого забарвлення. Прикрашають місто восени та взимку такі рослини, які мають цікаві та яскраві плоди. Наприклад, як падуб. Його плоди будуть яскраво-червоними, але максимального кольору вони набудуть якраз на 24-25 грудня, тобто на католицьке Різдво, тому в англомовних країнах іменно гостролистом, як його називають, падуб, прикрашають будівлі, прикрашають кімнати, двері. Ось така цікава рослинка. Яскравою осінньою прикрасою дикий лимон або понсирус. Ось такі кульки дикого лимона прикрашають цю рослинку, надають яскравих кольорів осінні. А також, якщо ви покладете вдома такий спілий дикий лимончик, то в кімнаті буде дуже-дуже приємний запах. Також дуже гарне тюльпанове дерево. Цвіте такими зеленими квітами, схожими на тюльпан, з такою яскраво-оранжевою основою. Листочки нагадують ліру, тому називається по латині ліріодендро. Але от восени вона набуває, листки його набувають ось такого яскравого жовтого кольору. Не треба шукати екзоти. Наші звичайні наші рослини, клени, липи, теж дуже гарні восени, теж набувають дуже яскравих, жовтих, бронзових і червоних кольорів. Чималу кількість яскравих, цікавих та унікальних рослин можна побачити в Ужгородському ботанічному саду. Надіюся, що та вся краса, яка є зараз перед нами, буде очима оглянутих тих глядачів, які тут є, туристів, студентів, які сьогодні активно працюють на території ботанічного саду. Бо дійсно було багато груп з викладачами і без викладачів, які ведуть і спостереження, і набувають свої майстерності у рослинництві. Часто відвідують цікаву локацію студенти. Тут для них проводять заняття. Тому молодь не тільки насолоджується гарними та яскравими рослинами, а й отримує корисні знання. Розквітає ботанічний сад барвою кольорів. Наприклад, літом він цвіте, а осінню він забарвлюється вже ксантофілами. Ми знаємо, що тут ростуть банани у теплицях. Японські види рослин, бачите, там німецькі є. Осіння пора надає Ужгороду особливий, яскравий та неповторний вигляд, чим зачаровує як містян, так і туристів.